У Криму припиняють роботу 4 українські банки. Таке рішення ухвалив Центральний банк Росії. Свою діяльність більше не зможуть здійснювати на півострові Приватбанк, Всеукраїнський акціонерний банк, Банк Київська Русь та Імексбанк. Офіційна причина позбавлення ліцензії, за версією російського Центробанку, полягає в тому, що ці фінансово-кредитні установи начебто не виконували зобов'язань перед вкладниками.